Тополіно в Італії, Мікі Хірі в Фінляндії, Мішель Соріс у Франції чи просто Мікі Маус. Легендарне мишеня з'явилося на екранах у 1928 році. Тоді Мікі став першим мультперсонажем, який вмів розмовляти. Перші 20 років мишеня говорило голосом, який належав його винахіднику – Уолт Діснею. Згодом чоловік захрип і припинив озвучку. Втім, високий та тонкий голос назавжди став невіддільною частиною образу Мікі Мауса. Містер Стокавський! Містер Стокавський! Мікі Маус дуже швидко став відомим по всьому світу, але тільки не у нацистській Німеччині. Уолта Діснея там вважали євреєм, тож показ мультфільму міг негативно впливати на погляди справжніх арійців. Під час Другої світової американські солдати, аби викрити німецьких шпигунів, питали, хто такий Мікі Маус. Відповіді не знали виключно представники Третього рейху. У 30-х роках минулого століття Мікі продовжував набувати популярності. Фанати навіть писали листівки Уолт Діснею з проханням дозволити їм відвідати дім легендарного мишеняти. Це й підштовхнуло мультиплікатора на створення парку Мікі Мауса. Це місто дійсно побудували, втім зараз воно відоме як Діснейленд. На 50-ліття Мікі Мауса йому зробили чудовий подарунок. На Голлівудській алеї слави з'явилась його власна зірка. До Мікі жоден мультгерой не отримував такої шани. Сьогодні Мікі Маус – справжній багатій. Журнал Forbes назвав легендарне мишеня найдорожчим мультперсонажем. Мікі Маус як бренд коштує, уявіть, майже 6 мільярдів доларів. На співпрацю з Мікі наважився всесвітньо відомий бренд Gucci. У 2020-му у модному будинку вийшла колекція з логотипом мишеняти. Сумка з Мікі від 50 тисяч гривень, а за світшот доведеться віддати 26 тисяч гривень. До речі, сам Мікі Маус ще той модник. Під час екранізації мультфільму Мікі змінив близько 200 костюмів. А ось актор, що грає мишеня у Діснейленді, має про запас близько 300 нарядів. Мікі Маус став не просто улюбленцем дітлахів, а справжньою легендою мультиплікації. У Сполучених Штатах під час президентських виборів учасники часто закреслюють імена кандидатів та списують Мікі Мауса. У 2008-му так зробило 5% виборців. Ось така сильна любов до цього чудового мишеняти. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.